Природа, яка зцілює. Військовослужбовці з різних підрозділів можуть безкоштовно пройти семиденний курс оздоровлення у Карпатах. Центр психологічної та фізкультурно-спортивної реабілітації на території навчально-спортивної бази зимових видів спорту Міністерства оборони України було створено наприкінці минулого року. Хто і як там оздоровлюється, зараз у розповіді наших кореспондентів. Військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців завершують семиденний курс реабілітації і відпочинку у Карпатах. Серед мальовничих гір за ініціативи міністра оборони України торік було створено Центр психологічної та фізкультурно-спортивної реабілітації для військовослужбовців. Розташований він на території навчально-спортивної бази зимових видів спорту Міністерства оборони України в селі Тисовець. Тож тут можна поєднувати і оздоровлення, і спортивне дозвілля. Вони займаються спортом, спортивні зали працюють, ігрові зали працюють, лижі, біги в нас в наявності, гірськолижні в наявності, санки, все. Вони, словом, люди задоволені від перебування свого перебування на Тисовці. У реабілітаційному центрі працюють досвідчені психологи, лікарі і масажисти. У спортзалах є найсучасніші тренажери та фахові інструктори. Не всі приватні тренажерні комплекси мають таку матеріальну, скажімо, базу. Я маю на увазі про Київ. Про обласні центри я вже замовчую. Усе це, а також велич і краса Карпат, надзвичайно захоплюють військовослужбовців та їхніх рідних. Це такого відпочинку дружина, чесно, признала, ще не було. Щоб всією сім'єю і так, саме взимку. Бо всі звикли там літом на море покупатись, зимою краще. Відпочивались дуже добре, ходили в гори, каталися на санках, класно. Вперше побував в горах на висоті 1078 метрів. На бігових лижах навчився їздити, на гірських. Це вже друга ліком група, що прибула в гори на відпочинок. Усі відвідувачі центру військовослужбовці, які ще донедавна виконували важку бойову роботу на передовій. Відпочинок буде продовжений. Крім того, центр набуває спроможності, буде збільшена кількість особового складу, яка буде одноразово заїжджати сюди. Чим він гарний, що він цілий рік працює, не залежить від примх погоди. Крім того, на початку літа відкриваються ще два центри – це морські. Це затока, який почав працювати в минулому році, і в поточному році ще відкриється один реабілітаційний центр на березі моря. Зараз центр може прийняти близько 30 відвідувачів, однак найближчим часом його спроможності будуть розширюватися. Також тут запрацює басейн, наголошують представники Міністерства оборони.